всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Жителі села Петриків Тернопільського району, який вбив 60-річного чоловіка, можуть ув'язнити на строк до 15 років. У Тернополі на Ставі біля циганки втретє за два тижні поблизу берега вода покривається плівкою з нафтопродуктів. Сьогодні на дамбі Тернопільського ставу розпочали підготовчі роботи до капітального ремонту дороги протяжністю 530 метрів. До тернопільського зоокутка, що у парку Топільче, привезли 6 травоїдних тварин, яких закупили за кошти з міського бюджету. Житель села Петриків Тернопільського району у своєму домі вбив 60-річного чоловіка. Поки сюжет про це готується, ми розповімо про інше. На ставі біля циганки у Тернополі втретє за два тижні біля берега вода покривається плівкою з нафтопродуктів. Про це новинам повідомив директор водноспортивної бази Олексій Нижегородов. Він зауважив, що у четвер зранку навпроти бази став був покритий не лише плівкою, схожою на солярку, але й шматками чорної речовини. Наша знімальна група побувала на місці події. Дощем і вітром сьогодні очистило воду в ставку на циганці. Але протягом вихідних, розповів Олексій Нижегородов, вода була забруднена. Це було в четвер. Зранку ми прийшли на роботу і спостерігали. Тут вітру не було, була гладенька водичка і покрита плівкою. Ну, метрів 15 від берега вздовж циганки і туди, в сторону водоканалу, було все покрито шаром чи олії, чи солярки, ну, з характерним запахом. Це або стикає десь з гори, або викид з якоїсь техніки, або з якихось човнів. Ну, якщо із човнів, то це не сучасні човни, якісь дизельні, старі. Наш став невеликий, всього-навсього там 400 гектарів. І нема такої циркуляції проточної води. Да, серед втікає, там витікає, але воно не тече глобально, як річка. І воно, якщо стоїть 3-4 дня, то самі розумієте, яка шкода. Мало того, нафта нікуди не дівається. Вона, якщо не тут, вона потекла далі в річку. Вона лишилась на березі, перемішалась зараз піском, щось тяжке осіло. Ну, самі розумієте, шкода немала. Треба щось робити. Ми пройшли вздовж берега, щоб з'ясувати, куди хвилями перемістилися нафтопродукти. І зафіксували їх на вулиці Білецькій. Ми приїхали на циганку, щоб подивитися, чи є ще залишки речовини, схожої на солярку, бензин, яка має специфічний запах. На циганці вже озеро очистилося. Натомість вітер змінився і занесло на вулицю Білецьку. Ми зараз стоїмо навпроти будинку 41. Ця речовина, тут її багато, вона вздовж прибережжя, аж вздовж Білецької вулиці. Начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференс повідомив, що сьогодні взяли проби на аналіз речовини і зробили припис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і зібрати її. Ми почули про це вперше із засобів масових інформацій, фактично із картинок у Фейсбуці, що йде десь в районі циганки, йде забруднення Тернопільського ставу. Сьогодні наша лабораторія в 9-й годині вже була на місці з держінспекторами. Візуально обстежили територію, відібрали проби поверхневих вод. З того, що побачили, можу сказати, що це не пішло від дощових сток, від дощових вод, то, що йде зі всього Тернополя в це, бо воно би по-іншому трошки розбавилося. Це видно, що це таке локалізоване забруднення десь було, що могло вилитись із плавзасобів, які мають мотори. Міг і наш катер бути той, що возить людей, міг і інші плавзасоби. Зараз їх дуже багато по Тернопільському ставу плавають. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Директор комунального підприємства об'єднання парків Олег Протасевич відмовився коментувати ситуацію. Він зауважив, що його працівники ліквідовують наслідки чужої халатності на ставку. Допоки ми готували цей сюжет, у редакцію новин надіслали свіже відео. Олексій Нижегородов, директор водноспортивної бази, відзняв на телефон близько 16-ї години, як на циганці після дощу у ставок стікає кольорова речовина, схожа на нафтопродукти з водостічної труби. І продовжуємо наш випуск. Житель села Петриків Тернопільського району у своєму домі вбив 60-річного чоловіка. Перед тим обоє пили алкоголь. Подробиці далі.
Вбивство сталося у цьому помешканні, двері до нього сьогодні зачинені, а на подвір'ї залишились речі власника будівлі. За словами заступника начальника Нацполіції області Володимира Галевича, 14 липня господар помешкання разом з гостем вживали спиртні напої. На деякий час власник будівлі вийшов з кімнати і залишив на столі гроші. Господар повернувся, грошей не було. Тоді він схопив сокиру і вдарив гостя, розповідає Володимир Галевич. Після вбивства сокиру підозрюваний викинув у пічку. Що він накоїв, зрозумів вранці, коли прокинувся, сказав поліцейський. До Тернопільського районного відділення поліції прийшов житель Тернопільського району і повідомив про те, що за місцем свого проживання він вбив невідомого чоловіка. Дане повідомлення було зареєстровано до єдиного журналу повідомлень, і на місце події оперативно виїхала слідчо-оперативна група. Прибувши на місце події, слідчими було встановлено, що за місцем проживання заявника в підсобному приміщенні дійсно знаходиться труп з явними тілесними ушкодженнями. Повідомлення було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України. В ході досудового слідства було встановлено, що чоловіки напередодні познайомилися в обласному центрі, прийшли за місцем проживання підозрюваної особи, де спільно розпивали алкогольні напої. І в ході розпивання алкогольних напоїв на побутовому ґрунті між ними виник конфлікт, в ході якого підозрюваний безпосередньо спричинив тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Сусіди підозрюваного коментувати ситуацію не захотіли. Сільський голова не був на робочому місці. Секретар Світлана Кузюпа повідомила, що він поїхав по робочих справах. З нами погодився поспілкуватися житель села Петриків Ярослав Шинтляр. Він був нормальний дебряга. Він тут приходив, бо він тут робив на башні. Він так щось ходив, я його навіть не бачив, він десь на дружбі жив. А це він має жовту карточку, він за всіма, за дітьми, за жінками, він гонився. Він чоловіків не чіпає. Ну я не сподівався, що він таке зробить, я вам серйозно говорю. Я знав, що він там жовту карточку має, все, але що він там може щось таке зробити. Він, до речі, він з вищою освітою, в нього, по-моєму, інститут з червоним дипломом, він діджеєм працював. За умисне вбивство підозрюваного можуть покарати ув'язненням на строк від 7 до 15 років, каже заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини. З підозрюваним ми не змогли поспілкуватися і будемо намагатися зв'язатися з його адвокатом. Сьогодні на дамбі Тернопільського ставу розпочали підготовчі роботи до завершення капітального ремонту асфальтного покриття протяжністю 530 метрів. За словами начальника міського відділу технічного нагляду Олега Вітика, на виконання ремонтних робіт виділили 11,5 мільйонів гривень. Зазначу, торік через недофінансування асфальтне покриття на дамбі замінили лише частково. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це дамба Тернопільського ставу на вулиці Руській. Фахівці підрядної організації «Технобудцентр» та «Тернопільмостобуду» з'ясовують, в якому стані знаходиться так званий польський шлюз. Востаннє його реконструювали ще на початку 60-х років. Зараз якраз проводяться роботи по розкопці, відкриття тих бетонної конструкції. І тоді ми приймемо вже, звичайно, правильне рішення для того, щоб що треба там поновити, які бетони, які усилення зробити, для того, щоб існування тої споруди було продовжено на багато років. Головний інженер технобудцентру Петро Непі розповідає, капітально ремонтувати дамбу розпочали торік. Через те, що не додали грошей, роботи призупинили. В той рік була закінчена, в 17-му році, тільки в нижньому шарі асфальтобетону. З цілої ділянки на цей рік є дамби ще біля 180 поганих метрів. Коли ми закінчимо цю ділянку, повністю з прошлорічною ділянкою буде перекрито ще щебеневим мастиковим асфальтобетоном. За словами начальника міського відділу технагляду Олега Вітика, цьогорічне завершення реконструкції дамби Тернопільського ставу потрібно 11,5 мільйонів гривень. 9 мільйонів – це субвенція з державного бюджету та 2,5 мільйона – гроші з міської казни. На завершення капітального ремонту дамби Тернопільського ставу по вулиці Руській з врахуванням верхнього шару по всій довжині дамби, це 530 метрів, необхідно 11,5 мільйонів.
Це тут враховані також субвенції з державного бюджету. На даний час, наскільки я знаю, наскільки я в моїй компетенції, гроші з міського бюджету, частина фінансування є, частина фінансування з державного субвенції державного бюджету є. Так що ми зараз в коштах не затримка буде в коштах, не буде затримки в коштах. Залишилося влаштувати після зняття бордюрного каменю, влаштувати новий бордюрний камінь з двох сторін на тій ділянці до надставної церкви і влаштувати дорожній одяг з нанесенням асфальтобетонного покриття і системи водовідведення. За сприятливих погодних умов ремонт дамби обіцяють завершити до Дня міста. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У Ланівцях поліціянти затримали правопорушників, які пошкодили міст на річці Буглівка, що на вулиці Тернопільській. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що ними виявилися два жителі Полтавської області, які перебувають у Ланівцях на заробітках. У стані алкогольного сп'яніння вони зламали 24-метрові перила мосту. Щодо правопорушників склали адміністративні протоколи і встановлюють розмір збитків, які вони відшкодують. Ми зателефонували міському голові Лановець Роману Казновецькому та керівнику Лановецького автодору, щоб дізнатися, яка ситуація із ремонтом мосту. Були якісь, я так зрозумів, що хулігани вчиняли певні особи якісь хуліганські дії і взяли його, завалили. Там десь поліція працювала, десь зареєстрували, виклики були. І зараз збирається, що це за люди і на кого потім покласти відповідальність по ремонту. Одна проблема є в тому, що цей міст не на балансі міської ради і обслуговується служба автомобільних доріг. Відповідно, і ремонт проводити, напевно, що буде служба автомобільних доріг. Тобто, з нашої сторони, це обгорожено там червоними ленточками, щоб люди не йшли, не дай Боже, ніхто не травмувався. Далі, в співпраці будемо вирішувати питання, як то все полагодити. На завтрашній день плануємо ремонт моста, тобто поламаного перила. Будемо замовляти крана для того, щоб підняти дане перило. Поставити на закладні, вварити, провести ремонт. Також проведемо покраску даного перила. 24 метри. У тернопільському зоокутку, що у парку Топільче, поповнення. За кошти з міського бюджету придбали 6 травоїдних тварин. Марія Котенко бачила звірів. Пара буйволів та лама, самець яка і шотландська корова прибули з Київської та Полтавської областей. Тварин придбали у приватного підприємця. Тепер разом із травоїдними у міні-зоопарку більше 60 звірів. Востаннє поповнювали міні-зоопарк 3 роки тому. 21 день карантину, щоб для адаптування, щоб вони просто могли себе, як то казав, призвичаїти і, як то казав, щоб не було на них впливу з побічного середовища, тобто від людей, щоб не були агресивні люди, попереджую, щоб просто не кидали ніякого зайвого харчування, тому що ми мусимо їх утримати в своїх нормах режиму споживання харчів. Яка назвали Петром Павловичем, адже прибув у зоопарк на свято Петра і Павла. Шотландську корову із тої самої причини кличуть суботою. Для інших імена ще не вигадали. Завідуючий парку Топільче Юрій Бойко каже, що приросту від новоприбулих буйволів і лам чекатимуть наступного року. Адже для тварин створюють умови, наближені до природніх, і для кожного підбирають індивідуальний раціон. Наразі 5 тварин знаходяться у вольєрах для карантину, щоб звірі менше хворіли і звикли до тутешнього клімату. Ще одну ламу мають сюди завести до кінця цього тижня. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Скільки коштують звірі, ми запитали у директора комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Олега Протасевича, проте чоловік не дав нам відповіді. І на завершення про погоду. Короткочасні дощі, грози та зниження температури повітря прогнозують синоптики на Тернопільщині до кінця тижня. Детальніше про погодні умови телефоном розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На завтрашній день очікується хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, в день місцями сильні.
можливо, десь по області і прогримить. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області становитиме 11-16 градусів тепла. В день стовпчики термометра покажуть 18-23 градуси тепла. По місту Тернополю на ніч чекаємо 12-14 градусів, на день 19-21. 18 та 19 липня буде хмарно, часом дощі. В день 18 числа місцями й сильні, подекуди грози. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17 градусів тепла. В день 18 липня 18-23 тепла, 19 липня 21-26, вище нуля. На 20 та 21 число вночі буде без істотних опадів, а от на день місцями проходитимуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів, в день підвищуватиметься до 22-27 вище нуля. І на цьому у мене все. А у сусідній студії «Теми дня» уже є наша ведуча Оксана Максимлюк. Доброго вечора, Оксано. Про що розмовляєте сьогодні? Вітаю, Іро. Сьогодні говоримо про проблему дорогового розмитнення автомобілів для українців. Традиційно працюємо наживо, тож телефонуйте 25 25 97 та ставте свої запитання. Зустрінемося з вами одразу після прогнозу погоди. Іро. Ну що ж, вам гарного ефіру, а я нагадую нашим глядачам, що наступний випуск новин о 20:40. Не пропустіть.